Ну где-то 10 сантиметров ушел по ряду, вы просто должны быть прикрыты. А тут іде Ушакова продовження. Ну ось він, будь ласка, покажіть. І куди вона виходить? Туди на... До нашого будинку ви так. Щас. Ось ми тут. Ну ось отсюда. Це виходить туди, до... Ми з'єднуємо машину. А де він? Ян Клані, він з 80-х років. Ні, ну то він вже Клані, а він у програмі. На те він думає. Понижение борта сразу надо. Да ладно, папка, что там там папка есть. 25 рок. Это Ми готові через 2 неділі оце все буде відновлено. Через 30 багатих. Я собі сам вийду. Облаштування тротуара по вулиці Бурівській з правої сторони. Вони готові зараз. Від зовнішнього освітлення. Коли готові ми? Так там немає ТУ на дорогу. Це по типу існує. На яку дорогу немає? Ні, це ми за ту говоримо. Де ти говориш, де ти тротуар? І Антонова чи є на дорогу. Нам тоді попросили. Готовий, нічого, немає підляти, говорити. Те, що... Нам пишуть, що буде брехня. Так коли ви скажете? Сьогодні скажете? Сьогодні. У четвер ви говорите, так? Все. Робіть інститут, є у вас технічні умови. Ми зобов'язані підрядника дати графік, так як ви попросили. Ні. Конкретно у суму. Бо тут у вас не розберіться. Мені треба конкретний результат. Дивіться тут, у вас є технічні умови про ремонт, капітальний ремонт дороги від проспекту Перемоги до через дамбу до вас. Коли ви його опрацюєте, коли ви... Я все передав на руководство, директор. Ви що, дивіться тут. Опрацювати, надати відповідь до четверга. Так же саме, як і в місць бути. Конечно, в таком состоянии, что там капитальный ремонт, там перекладывать дорогу надо полностью. Я говорю, что капитальный ремонт надо делать. У вас есть технических умовах, как Рибинститут. Какие не выполнены? Якийсь 22 номер, а до 30 будинку. В году 15? Или 16? 16.
передавали. А для чого мене писати? Ну, мене Сергій Іванович не запрошував сюди. Я просто ще з радянських часів, з комітету комсомолу, з райкому Жовтневого району, я на общественних началах займався. Які питання у вас? До вас запросити. На мене? Не може бути. Та ні, не може бути. Ви що? Не я. Фірма Спіка. І щоб він нам додав контрольну партію. Ну там не ви, а... Я закриваю. Я перепрошую, це просто робиться. Ви приходите і кажете, я відновив його. Ось вам гарантія. Якщо воно полізе далі, я його зроблю. Закрию. Тут є інша ситуація. Я хотів би, може, все-таки отримати дефектний акт, чи як його правильно звати? Оці тротуари ви знімаєте, це зробите зробити пониження, все зробите. Стоїть. Одна вона. Отсюда аж до церкви. Це така контролька. Ви опрацьовуєте тоді питання якимось. А то закрито. З Ягуара? Карточка, яка по першій черзі. У нас по цьому мережі закрита. А Ягуар ні. Так, Сергій Іванович, він є тут. Для чого воно не мішало? Я ж не на роботі. Що останні роки був депутат такий. А можна вам? У нас вопрос. От дорога, яка йде з проспекту Победи, йде сюди. Поднимался вопрос это много раз. А что городу я должен делать? А вы знаете, а потому что тут массив построился какой-то. Так массив строится вы на своей территории, дали добро. Вы получили за это квартиры. Так. Куча вопросов. Инвестиционные какие-то до вас договорники, я же не знаю. Так вот раньше. Так технические умовы Киев-Автодор выдал на Рибинститут. Рибинститут вернулся, наверное. Прошу погодите. Коли я погоджуюся з цією житловою комплексом, я так розумію. Ну, наверное, так треба зробити. Так. Да. Алексей, ви не і він напрацьований, я просто не знаю. Дорогу, яка йде. Ні, я перший раз слышу. Ні, то от ти вже один. Я жилец. А що ви пишете мене? А що, не за? Загальне місце, загальне місце. Загальне місце, збори. Загальне місце чого збору? Загальне чого місце збору? Збори. Що збори? Які збори? Про що ми говоримо? Які збори? Про вулицю, якій я хожу. Якої ви вулиці? Обухівської. А ми що, про Обухівську говоримо? Ну, говорили про Обухівську. Ну, так вже не говоримо. До побачення. Я возле дамби теж живу. У мене дом. У мене дом возле дамби. А, прекрасно. Будь ласка, проживайте, ми ж нічого не говоримо. Що? Загальне місце. Які дозволи? Загальне місце. Людина не хоче, щоб його знімали. Ну, я зарисую лицо, господи. Могу на аудіозапис поставити. Ти виключаєш, вже сказали, не розумієш. Не надо передать, чтобы работать. Больше не работать. Не, мы не можем. Готова замена, готова, чтобы ты работал. Как заявка? Мы же занимаемся. Надо дать ГВД группу, чтобы писать на акт за уважениями для ведомого. Потому что она стоит у нас. Сергій Іванович, саме головне, вибачте, щоб Сергій Іванович. Так от я на забор прийшов. Ні, ні, Сергій Іванович, я вам кажу, щоб мешкати. Через дві неділі ми приїдемо, подивимося на забор. Сергій Іванович, я вам кажу, що питання буде вирішувати. Сергій Іванович, ви як самі головні, щоб бачили мешканці результат роботи, яка є дорожники. І там є згідно про перехід. Хай зроблять, щоб вони заспокоїли трошки. Біля 34А, де лєшта. Ні, вони команди не було. Подивився, по цьому є, по плану у них є. Схема є. Є схема.
все добре. Але якщо ви це пропустили, то це вам видно. Це було на 40-50 років назад. Дорогою це закріпили за інститутом, тому що їм інститутом. Це дорогою. Ми на протяжении вже 20 років хочемо цю дорогу. Так для чого він нам потрібно? Я тут комуніст. Так і круто. І ми хочемо взяти ДЕО. І ще його приймають. Ніхто не дружить її. І там жутка дорога. А сходи в ЄЗСС. Один із 097. Я подивлюсь, я ж такий же, як і ви, і в мене таких доріг в Києві будуть. У мене, я ну, образно говоря, по всьому Києву. Я вам можу назвати. Так от видите, Шашко, я Крушенівська, Романова, Ахмо і так далі. Ні, якщо дійсно все, якщо ви там брутально робити, вони не приймають, мене говорять. Це забори обирають. Дайте землевідвід, проєкт і